У Черкаському аеропорту літак здійснив аварійну посадку і загорівся. Але це не насправді така легенда навчань надзвичайників. Чи впоралися вони з операцією, бачила наша Анжеліка Музиченко. Готуємо аварійно-рятувальні засоби, техніку, збираємося біля аварійно-рятувальної станції, біля пожежного депо. Це сповіщення про форс-мажор в аеропорту. За сценарієм, у літака загорівся лівий двигун. На борту повітряного судна понад 170 пасажирів. Командир дає наказ приземлити аварійне судно на Черкаське летовище. Потребую залучення додаткових сил і засобів. Як прийняв? І вже за лічені хвилини прибувають рятувальники. При пожежі судно літака швидко нагрівається до 500 градусів. Також із небезпек тони розлитого авіапального. У рятувальників на все про все 120 секунд. Ліквідовують вогнище спеціальною піною. Усі завдання максимально наближені до реальних. Це теплозахисний костюм, термо, видержує 1000 градусів. Такому простому, як воно хлопці ходить, бач, такими не зайдеш. То бойовка називається, неї і робиш. А в цьому спеціальний вогон заходиш. Далі за справу беруться медики. На місці потерпілому надають першу допомогу. Постраждалий знаходився в літаку. Получив опіки дихальних шляхів, шкірних покровів і має ознаки отруєння чадним газом. Рятувальники кажуть, у таких надзвичайних ситуаціях шансу на помилку немає. Діяти слід максимально зібрано. Для контакту тут радіостанції. По цій рації ми передаємо інформацію, і це оперативно впливає на хід гасіння або ліквідації надзвичайної ситуації. Хоч Черкаський аеропорт уже тривалий час на замку, утім до надзвичайних ситуацій має бути готовий, кажуть тут. Тому такі навчання на летовищі проводять регулярно. На даний час у нас аеропорт і закритий, але ми числимося як запасний в будь-якому випадку, тому що через наш повітряний коридор дуже багато повітряних суден приходить. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій результатом навчань у цілому задоволені. Завдання було – це чітка взаємодія між підрозділами Черкаського аеропорту і управління ДСНС. Ті поставлені задачі, які були поставлені, виконані, є недоліки, будемо працювати. Анжеліка Музиченко, Анна Сенченко, Віка Новини.